Ніхто не звільнився. 50 на 80 – це багато, напевно, для вас місць. На медичному пікніку в середмісті Деражні сьогодні безкоштовно змірюють артеріальний тиск, перевіряють кров на вміст глюкози та вимірюють індекс маси тіла. Також при наявності симптомів захворювання сімейний лікар проводить консультацію для подальшого лікування. Марія Чорноморець приїхала до Деражні спеціально на медичний пікнік з вовковинців. Говорить, перевіряла тиск та кров. Це добре для людей, а чому ні? Я знаю. Пенсіонерів для многодітних. Люди всякі ж є. Юліслав Савіцький також перевірив тиск та глюкозу. Каже, такі медичні пікніки необхідні перш за все пенсіонерам. Це якби манна Божа, тому що вони де тих грошей набирають їздити, оце все. А так вони собі от прийшли, провірили. В основі цей наш контингент пенсіонерський. На медичному пікніку проводять безкоштовну вакцинацію для дорослого населення від дифтерії, правця та бустерну дозу від COVID-19. Для цього охочих спочатку консультує сімейний лікар. Жителька Деражні Лариса робить бустерну дозу вакцини Pfizer. Я працюю, до лікаря мені не завжди зручно піти, а тут я знала, що це буде все швидко. Сімейна лікарка Ірина Колесник говорить, всі обстеження організму, які сьогодні проводили на медичному пікніку, необхідні для контролю кожній людині. Глюкозу хоча б мінімум один раз в рік здорова людина. А тут приходять люди, у яких є ще й цукровий діабет, тому їм потрібно частіше контролювати тиск. Здоровій людині, яку нічого не турбує, хоча б медогляд, хоча б раз в рік. А ті, в яких є проблеми з тиском, в яких є гіпертонічна хвороба, треба міряти щоденно. За її словами, вакцинацію від дифтерії та правця дорослій людині слід робити раз на 10 років. Обласна організація Червоного Хреста сьогодні також надає медичну та психологічну консультацію та роздає населенню гуманітарну допомогу, розповідає її лікар-кардіолог Олег Москаленко. Люди звертаються з різними проблемами стосовно здоров'я, стосовно препаратів, допомоги в виборі препаратів. В нашій бригаді також працює ще психолог. Медичний пікнік роблять спільно із медпрацівниками Деражнянської громади, говорить голова громади Андрій Ковпак. Надали приміщення, територію, підключили світло, залучили наші лікарів. Обстеження, що проводяться на медичному пікніку, є безкоштовними у медичних закладах, говорить заступниця гендиректора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Ткачук. Мета створення цих медичних пікніків в тому, щоб людям нагадати про те, що запобігти захворюванням набагато економніше, дешевше і краще, ніж потім витрачати кошти на лікування. За її словами, в медичному пікніку в Деражні взяло участь близько сотні жителів цієї та сусідньої Вовковинецької громад. Наступний медичний пікнік відбудеться у Хмельницькому 29 вересня. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.